Всім привіт! Добрий ранок. Другий день. Добрий ранок. Другий повноцінний день. В 11 ранку. Так. 11 ранку вже, да. Але ми встали о 8:40, взагалі хотіли о 8:00. У нас нічого не вийшло. Ну, і вийшло вийти в 11:00. Ну, хоча б так. Ну, сьогодні в нас такі плани піти, Юна нас веде по мапі до малого ставу. Це українською буде малий ставок, типу озеро, щось таке. Подивимося, покажемо вам. Ну, і буде так. Сьогодні ще прохолодно трошки, але ніби має вийти сонце і має бути 23 градуси, то нормальна погода, дощу бути не має. Ось так. Так? Так. Будемо вам показувати все. Доволі гарно тут. Різні вилли загалом стоять. В усіх, по суті, я думаю, не рахуючи цієї, бо це якась закинута. Нормально, мабуть, в кожному будинку можна собі зняти якусь кімнату, бо коли мапу відкриваєш, то там буквально на кожному кроці вілли, покої, ну в сенсі, тобто кімнати, апартаменти, будинки, ну, тобто готелі, всюди абсолютно, мабуть, в кожному будинку. Якісь, мабуть, одиниці не здають тільки кімнати. Ну, бо це очевидно, бо тут багато людей і це тупо просто не заробляти. Якщо ти маєш будинок, якась вільна одна кімната, то ти вже можеш заробляти гроші. То. Такі тут троянди. До речі, часто тут квіти, багато різних квітів. Там далі теж. Ну, якщо бачите, там вдалині, приближу, там вчора ми були. То є той самий якраз хребет, де ми проходили, да? Він? Там, де з лівої сторони Чехія, тобто за тою горою, а тут Польща. Такий будинок. Вчора ж цей колач, що ми купляли, оце дупло, схоже запахом такий на смак, як наша паска. На Пасху оці ми робимо ці кулічі. То тепер це повноцінна паска. Навіть з посипкою. Ми так на гору нікого не йдемо. Ну да. Йдемо просто через цю головну вулицю і якийсь соблазн всюди зайти, кудись піти, гроші потратити. Ідемо вже так високо вгору по синьому шляху зараз. Вже піднімаємося, не знаю, хвилин 30, мабуть, точно. Але мені здається, що ми зараз піднімемось на висоту, десь 1000 кілометрів, а потім до того озера там десь 300 залишиться. Ну це добре, якщо ми будемо підніматися тут, на висоту, а не по горах, тому що
Тут все одно легше дорога, немає тих таких сходів гірських. Атмосфери водно. Ну, нічого ви не буде. Показую вам місце, вон там фунікульор на горі посередині кадру. Там ми спускались, як він далеко дивиться. Де ми знаходимось. А де воно? Ми тоді зекономили десь коло 3 кілометрів дороги. Це не знаю, около години часу, мабуть, ходьби. А по горах то може йти то довше. Кухня грузинська є тут, дивіться. Карчма. Люблю ці назви стародавні. Зараз так називаються, як такі дані посі старі. Карчма називають. Круто. Люблю теж таку епоху взагалі з цього середньовіччя. Круто. Дуже гарно. Не Швейцарія, звичайно, але теж непогано. Згодні? Зараз ми прийшли, називається святиня Ванг. Вона з 12 століття і збудована без гвоздів. Так, без життя взагалі гвозді немає. І його збудували ці норвежці. Вікінги в 12 столітті. Але я думаю, зараз тут точно гвозді є. Вхід платний, тому за зйомку теж треба окремо платити. Ми не будемо. Але там грає музика. Таке складовище. І такий вид. Дуже гарно. Туди штуки, щоб не поспадали. Цікаво те, що воно так збудоване, що спочатку були камені знизу такі великі, як фундамент поставлені, потім такі колони. Зараз, звичайно, вже повбивали гвозді, ні? Ну, звичайно, з 12 століття стоїть, то по-іншому вже ніяк. Але, ну, круто теж, цікаво все зроблено. Така схема взагалі була без гвоздів, я якось аж дивно навіть. Це як воно трималось все. Звичайно, цікаво, як воно виглядало на початку, ні, як вони побудували, бо зараз воно 100% змінене. Дороблене, перероблене, але цікаво, як це все трималось без гвоздів. Взагалі така чешуя на стінах, така теж дуже цікава, дивись. Вон там видно другий поверх цього будинку, ні? Угу. Класно. Як чешуя якась дракона, щось таке, як змія така здорова. Ось тут написано, що в 1814 року стала проведена перший збір виборів до типу спілки, до згромадження, це значить до якоїсь групи народної Норвегії. Це були перші вибори в Норвегії. І в 1841 році цей костьол перенесли до Карпаття. Що я не розумію, він був, його перенесли з Норвегії сюди. Я до кінця розумію. Добре. Історична пам'ятка Норвегії, вікінгів 12 століття. Круто. Ну, коротше, наскільки ми зрозуміли, то він побудований був у 12 столітті, цей костьол норвежський. А потім в 1814-му перенесений з міста Ванг
до Карпаччо, тобто сюди, де ми зараз знаходимося. От, щось типу такого, якщо ми правильно це все зрозуміли. Зараз Юна вже купляє знову квиточки, бо ми входимо знову до парку Карконоського парку національного. Ось він. Все. І йдемо в ліс. Піднімаємось до озера вже нарешті. Вийшли з міста. Йдемо. Тут поки перед нами шлях синій і жовтий. Там на дереві, якщо побачите. І такі дві міточки за моєю головою. Ось тут. Як Україна. Докладно як Україна. От. Ну, при оказії скажу слава Україні. Героям слава. Оказія. Добре. Польські слова в мене вже з українською мішаються в повній програмі. У мене суржик українсько-російська, польський. Що ти зробиш? Таке життя в мене. Моя мова гуляє в різні сторони. Так, ми взагалі мали піти наліво. По цьому шляху, що ми йшли українському, поляна, 30 хвилин. Але тут дуже цікавий поворот направо, на Борові, це 45 хвилин чорний шлях. Просто гляньте. Тут нормальна, обична така дорога, такий якийсь парк, самий звичайний. Але ось тут чорний шлях, дивіться, який він темний. Прям дуже цікаво. Якось все одно не передає це телефон. В житті це прям зовсім інша мова. Я гляну на початку, там і підемо далі. Якесь дерево, такого ще не бачив теж. Цікаве. Якась сосна. Це сосна чи ялинка, але якась хвора. Чорний шлях. Вау, така тиша. Ні. Да, отут в житті отак якось темно. Юна тільки що яркість трошки, ясність трошки змінила, знизила. І стало темно. Оце прям щось подібне до, як в житті це ми бачимо. Такий він густий. Якийсь мертвий ліс, він щось незрозуміло, що з ним сталося. І така тиша тут взагалі, навіть пташки не співають. Дуже-дуже тихенько і десь там ззаду. Я в шоці, що це таке? Якісь сухі дерева всюди. Цікаво. Взагалі нема звуків ніяких. Взагалі немає. Як тут можуть? Навіть пташки не співають. Але я дивлюсь, там ззаду, за цими сухими деревами є нормально зелений ліс. Але якось кустів немає. Якась хвороба тут напала на дерева, чи що вони всі якісь хворі, сухі. Дивно. Такого не бачив ще ніколи. Юна десь там стоїть ззаду. Поки трошки йду. Ну, ми, мабуть, сюди не підемо, ми все-таки збирались на озеро. Але дуже цікаве місце, якесь загадкове теж. Такого не бачив. Вау. Взагалі дуже цікавий ліс. Я раджу сюди людям поїхати, звичайно. Але краще, знаєте, походіть перший день, наприклад, як ми пішли на Сніжку. Там різними шляхами ми йшли через кордони, на хребті. Другий день, як зараз, ми пішли взагалі в іншу сторону, до озера. І тут можна ходити направо, наліво, куча різних шляхів. Тобто, якщо їдете в гори, то беріть собі так повноцінно 5 ночей. І щоб повноцінно у вас було 3 дні. Ні, таких нормальних, з відпочинком. Тобто поспали, зранку встали і пішли. І це все подивитись. Тому 3 дні вам вистачить. Юна шукає тут 4-лисний. Як він називається? Клевер. Клевер, але ні, українською по-іншому. Конюшинка. Шукаю конюшинку. От. Але щось аж дивно таке місце. Реально, аж пташиний спів навіть не доходить.
Мабуть, птахи теж відчувають, що тут якась хвороба на деревах, а не летять сюди. Добре, виходимо. Продовжуємо наш шлях. Подивилися, що таке Боровіца. Просто місто. В ту сторону. Так, в то чорне місце, то темне, якесь дивне, загадкове. То Боровіце, там 45 минут до нього йти. Це просто місто. Ну і все. Тут теж якесь курортне. Написано було, що в серці Карконосу. Типу Карконос це цей парк. Взагалі це всі гори Карконосські. Декілька правил. Камери є. Просять не смітити, забирати сміття з собою. Але якось ведеться темно, ні? Вона не коричнева чомусь. Тільки що перевірили в нас квитки, які ми купили для входу в парк. Так. Там така будочка була. Стоять дві Дівчини. дівчини. Ну, і ми дійшли до якогось пункту. Тут можна посидіти, куча лавочок, багато людей. Є мусорні баки, сміттєві. Там куча туалетів стоїть. Білі. Окей, ну нам сюди, в цю сторону якраз. Ми перевіряли, все-таки пригодились квитки, бачите, так що є сенс їх купляти. Бо я навіть вже задумувався, можливо, сенсу немає. Ну вони недорогі, 9 злотих нормальний і пільговий коштує 4,50. А ти пільговий купляєш як студент, так? Ну так. Юна як студент може купляти, наприклад. Вона навіть не дивилася, чесно, просто побачила. Ну. Подивилась QR-код і все. Ну так, да, вона навіть не глянула, просто глянула, що є квитки і все, і пустила нас. Ну, тобто могли б бути проблеми. Так що купуйте квитки, майте совість. Як так зробити? Тримаємо гори на руках. Нарешті знайшли воду, яка дійсно прозора і не коричневого кольору, дивіться. О, воно прям дуже холодне, море було тепліше. Незважаючи на те, що воно балтійське, північне, холодне. Ну так, да, звісно, гірні ці джерела набагато холодніші. Це озеро Багато. комарів. Це не комари, це якісь, не знаю, чи буде видно, мабуть, на відео вряд ли буде видно. Літають якісь комашки, ну це стандарт, тобто вони всюди літають. Озеро, до якого ми йдемо, максимальна температура найтепліші місяці, це як зараз, ми в липні тут знаходимося, тут 14 градусів, тобто дуже холодно. Загалом майже весь рік воно замерше стоїть. Так що вже скоро покажемо, ми вже недалеко від нього. Ой, вони гарні. Ну, взагалі дуже гарно. Тут високо. Тут у нас є вибір піти або просто такою каменною дорогою, як ми йшли весь час, або звернути на синій шлях нормально і піти через такою лісовою дорогою.
Теж по камнях, але трохи природи побачимо нормально. Тут ще 1,3 кілометри. Показує 34 хвилини. 1,3 кілометра. Now turn slightly right and follow Blue Trail. Ага, 1,3 кілометра і ми доберемося до озера. Добре, якраз цим шляхом і дійдемо. Mi się wydaje, że stają lepiej ten. No ale to na barana po schodach Гарніше тут, звісно, набагато. nie ma żadnych. Задання Тернова праця ремонтова, шлях небеський. Це значить, що синій шлях. В них зараз стоїть завдання, тут написали від Європейського Союзу, від Європейського фонду розвитку регіонів. Ну, коротше, ремонти тут проводяться зараз. Така інформація. Моментами через те, що знімаю, забуваю сам дивитись на це все, що по боках. Тепер я це розумію, коли дивився багато влогів, знаєте, коли вони так говорять. Знову коричнева вода, але вона тут стоїть на місці. Якась калюжа велика. Юна чогось полюбила такі штуки смоктати. Це не реклама. Та яка реклама? У нас 0 підписників, ми канал ще не створили навіть. Цей. А я не знаю, я зараз подумав, мені якось огидно таке відчуття від. Типу, я не сказав би, що не смачно, воно прикольно. Але я не розумію. Покажи ще раз. Ось така штука, там мус, цей конкретно з яблуком, яблуко грушовий. Такий прикольний, як сік, але Густий. такий густий, так. Да. Не знаю, якесь огидне відчуття в мене від нього. Може через те, що в нас кетчупи в Україні в таких упаковках. Через це здається, що щось не то. В голові не вкладається, може, не знаю. Півгодини дороги залишилось і ми біля ставу. І тільки що трошки поробили фотки, ставили штатив. Що думаємо сісти недалеко. О, тут ще невеличкий водоспадок, зараз покажу. Думаємо сісти біля ставу, поїсти трохи, відпочити. Вон там за мною тече вода. Skończył. Czy w tamtym się skończyły? Ciekawe. Якийсь люк. Тут була інформація недавно. Типу, якесь водосховище, типу, звідси беруть воду чисто. Ну, очевидно, джерельно. От, і це, мабуть, ну, люк як в місті, мабуть. Якась каналізація, щось такого. І вона каже, загоріла.
Ну, можливо. Вона завжди така світла, може трошки. Якийсь водоспад, але звідси не видно. Дерева все закривають. Вода тече, може тут трошки видно, приближу. Тече вода. Зараз далі ще подивимося. Може буде якийсь спуск. Отут величезні камені, тече вода. Гарно. Затемнемо трошки. Гарно. Погляньте, який вид звідси відкривається. Такі види загалом були там на Морському оці, не? Ну, добре, що ми вирішили сьогодні піти сюди. Ну, дуже гарно. Високо. Тут прямо такий обрив. Майже як в Закопаному, коли ми йшли. Ну, майже. Тільки там було прям зразу такий спуск. І був сильний дощ, зливи, туман. Було страшно. Міні-печера така під каменем. Ну. Не видно. Я хотів би якось побувати в печері якійсь. Ніколи не бачив тут ніде. Печера. Такі великі якісь. Так би ще до гори. Цей шлях, яким ми йдемо, жовтий шлях, але ми трохи там звернули на синій випадково. Написано було на якомусь сайті, що він вважається одним з найкрасивіших. Ну, красиво тільки на цій частині, коли ми з лісу вийшли. Цей шлях найкрасивіший вважається? Так. Ну, саме на тому сайті. Ну, от коли ми йшли Чиясь туди стаття. реально до Морського ока, ми йшли не просто асфальтною дорогою, а йшли через гору. Якось ми звернули тоді. І там, в принципі, ті самі види. От абсолютно Ну, такі самі схоже, гори. там каміння теж були з такими Так. жовтими Але ми чи йшли зеленими прям штуками. Знизу був такий прям джерело велике, там йшло. Потім в кінці того джерела великий водоспад нашої фотки. Потім ми піднімались на гору, обходили гору, там була таверна. А тут, ну тут просто гори. Тобто, ну це явно місце не таке гарне, як то, яким ми ходили до Морського. Що, ми дійшли нарешті. Цей малий став. Там він на фоні. Без tego красивого нема. Ну, ми на цьому озері. Малий став називається, а ця територія називається Самотня. Отак. В нього бережна лінія займає територію 750 щось там метрів. Його глибина максимально 7,3 метри. Температура, я вже казав, що 14 градусів в самі тепліші місяці року. Так загалом воно завжди замерзше. І так нормально воно займає територію 2,8 гектари. Тобто около 28 кілометрів квадратних. Около того. Або я щось неправильно зрозумів. Ну, коротше, 2,8 гектари. Ось. Таке озеро. Щось ми тут, це такий будинок, теж знову туристична якась будка. Така велика, можна щось сісти, поїсти, щось, такі звичайні речі поробити, відпочити трошки. І підемо назад іншим шляхом. Хочемо поробити Юні багато фотографій. У платі вона хоче зробити. Так? То ще трохи тут залишимось, хочемо повернутися там на каміння, теж гарні зелені були. Біля озера. Коротше, є класні місця, будемо фоткатись. Все покажемо.